Пісня 19. Зміст дев'ятнадцятої пісні Вечір тридцять восьмого дня. Одісей разом з Телемахом, виносить зброю з їдальні, потім залишається на одинці. Меланта знов його ображає. Він розповідає пенелопі. Вигадану про себе історію і запевняє її, що Одіссей незабаром повернеться до свого дому. Евріклея впізнає його по рубцеві на нозі, він наказує їй мовчати. Пенелопа розповідає йому сон свій, потім каже, що віддасть свою руку тому з женихів. Котрий переможе інших стрільбою з Одісеєвого лука. Нарешті Пенелопа йде геть. Зустріч й Пенелопи. Умивання ніг. Сам у господі тим часом зоставсь Одісей Богосвітлий. Смерть бо усім женихам готував із Афіною разом. До Телемаха він швидко і словом звернувся крилатим. Час Телемаху від ціль бойову повиносити зброю разом усю. Женихів же, як це спостерігши про неї, стали б питати. Солодкими знов заспокоїш словами. Я її виніс від диму. На ту вона зброю й схожа, що залишив Одісей, як походом до Трої подався. Вся від дихання вогню почорніла вона й пошкарубла, ще й важливішу кроніон у серце поклав мені думку. Якби упившись вином і сварку якусь розпочавши, ви не поранили б тут один одного, та не зганьбили б сватання й учти, бо тягне до себе людину залізо. Так він сказав. Телемах же, послухавши любого батька, вмить гукнув годувальницю й мовив старій Евріклеї. Неню затримай тим часом служниць у жіночих покоях, поки в комору я винесу батькову зброю прекрасну. В домі без догляду вся вона зовсім поблякла від диму, з часу, як батька нема. А я ж іще був нерозумний, нині ж прибрать її хочу, де подих вогню не сягає. Відповідь так, годувальниця мовить йому Евріклея, Синку, якби хоч тепер ти за розум узявся і почав би дбати про дім свій та про охорону майна піклуватись, Хто ж проти піде з тобою тепер, щоб тобі посвітити? Заборонив ти, виходить, служницям, а світять вони ж то. Відповідаючи так, Телемах тямовитий промовив. Гість оцей піде. Не дам я без діла лишатись, хто збіжжя мірки черпає моєї, хоч був би із з далекого краю. Так він промовив У неї ж безкрилим лишилося слово, і до покоїв, залюднених, двері, вона зачинила. Зразу ж підвівсь одісей, із сином своїм світлосяйним, стали, виносить вони і горбаті щити, і шоломи, і гострі списи, ішла перед ними палада Афіна із золотим каганцем і путь їм чудово світила. Раптом тоді Телемах до батька свого звернувся. Батечко, диво я бачу, велике. Очима своїми, стіни будинку, і сволоки, й балки прекрасні, і соснові бантини, і сохи високі, що їх підпирають так ясно, світяться перед очима, не мов би вогонь десь палає. Мабуть, хтось є тут з богів, що простором небес володіють. Відповідаючи, мовив йому Одісей велемудрий, Стримай, думки ці, замовкни нічого мене не розпитуй. Завжди це так у богів, що олімпом з віків володіють. Отже іди но ти спати, а я вже тут сам залишуся, щоб і служебниць, і матір твою перевірити трохи. Буде вона із сльозами розпитувати в мене багато. Так він сказав. Телемах тоді вийшов з кімнати і подався із смолоскипом щопуть освітляв йому прямо до спальні, де він лягав, коли сон наближався до нього солодкий. На богосвітлу Еос, дожидаючи, там і заснув він. Сам у господі тим часом. Зоставсь одісей богосвітлий, смерть бо всім женихам, готував він з Афіною разом. Вийшла тоді з покоїв своїх пенелопа розумна, ще й не сама, з нею разом зійшли дві служниці додолу, крісло поставили їй до вогню, там, де завжди сиділа. Сріблом оздоблене всюду й слоновою костю, усе це столяр і кмалій робив, і підставку до ніг унизу він їй приладнав. Руном покривалось те крісло великим. В нього ж і сіла, війшовши сюди пенелопа розумна. Зверху служниці сюди поприходили білораменні. І почали прибирати столи і недоїдків купи, і келихи всі, що пили з них мужі оті високодумні, повикидали з жаровень вуглини, що вичахли і знову дров підклали сухих, щоб тепліше було і світліше. З лайкою на Одіссея накинулась вдруге Меланта, що ж ти приблудуй до ранку, тут будеш усім докучати. Бродиш по домі всю ніч на жінок хижим оком чигаєш? Будь задоволений злидню, вечерію й геть забирайся, бо як в печу головнею, то вилетиш зразу за двері. Глянув на неї лоба й сказав одісей велемудрий От божевільна, чого причепилася з люттю такою. Чи не тому, що брудний я, що тілом свічу крізь лахміття й жебрати мушу по людях, до всього нужда приневолить? Всі жебраки і старці такі уже люди нещасні. В домі своєму і я між людей колись жив собі тихо в щасті й достатку й не раз подавав подорожній людині, хто б то не був і з якою потребою він не зайшов би. В мене і челяді досить було, і усього багато, з чим у нас добре живеться і за що нас звуть багачами. Все мені знищив кроніон, така вже була його воля. Отже, коли б не позбутися жінкою тобі отієї вроди, що нею пишаєшся, ти між служницями нині, та господині щоб часом у гніві тебе не скарала, чи одіссей не вернувся б, не втрачена ще ця надія. А як загинув він справді, і не мав же його повороту, то залишився по ньому, проте наче дар Аполлона син Телемах, а від нього ніодна в покоях жіночих не приховає провин своїх. Він бо вже не дитина. Так він сказав, ці почула слова Пенелопа розумна. І, наймення гукнувши служебницю, лаяти стала. Ах, безсоромна ти суко, нахабна, тепер цих мерзенних каверз тобі не втаїти, заплатиш за них головою. Добра ти знала усе. Тобі я сама говорила, маю цього я чужинця в господі своїй розпитати про чоловіка мого, за яким я сумую так тяжко. Ключницю потім вона, Евріному гукнула й сказала Стільчик внеси, евріному, і роном застили його зверху, щоб посадить мого гостя. А він говорив би зі мною і відповідав мені, Хочу. Його розпитати докладно. Так вона мовила й та за хвилину внесла до кімнати стільчик, обтесаний гладко, і руном його зверху накрила, сів на ньому незламний в біді одіссей богосвітлий. Перше тоді почала говорить пенелопа розумна. перед усім я, чужинче, тебе запитати хотіла б, хто ти. І звідки ти родом, в якій виростав ти родині. Відповідаючи, мовив тоді одісей велемудрий Жінко, із смертних про тебе, ніхто на землі неосяжній злого не скаже. Слава твоя аж до неба сягає, так наче ти володар бездоганний, що в силі побожній. Багатьома мужами керує могутніми в правді і справедливості, і родить у нього чорнозим пшеницю та ячмені, і дерева у нього плодами рясніють, множиться в полі стада і рибу глиб моря приносить під керуванням його, і народи під ним граздують. Тож про що інше питай мене? В домі своєму сьогодні, тільки нічого про рід і вітчизну мою не розпитуй, щоб мені смутком тяжким іще більш не наповнити серця в спогадах тих. Занадто бо я нещасливий, не личить плакати і гірко ридать мені, сидячи тут, у чужому домі, та й взагалі не гаразд без кінця сумувати. Щоб ні служебниць, ніхто, ні сама ти мене не судила. Плаває він у сльозах, вином бо обтяжив свій розум. Відповідаючи, мовить розумна йому Пенелопа всю мою вроду, чужинча, й красу мою, і зовнішній вигляд вічні забрали боги з того дня, як збройні аргеї, на іліон попливлий одіссей, чоловік мій, із ними. От якби він повернувся і життя моє взяв би в опіку, краще жилося б мені і більша була б моя слава. В смутку тепер я якесь божество мені горя наслало. Скільки на цих островах державців не є можновладних, з сами доліхію і закінту густо укритого лісом, скільки їх тут не кермує на цій кременистій ітаці. всі мене силують заміж, і дім мій нещадно грабують. Ні про чужинців або Мандрівців тих, що захисту просять, ні про окличників, слуг всенародних уже я не дбаю. Лиш одісеєм журюсь я. За ним розривається серце, з тими, ж, хто квапить мій шлюб. Я до хитрощів мусила вдатись, вклав у думки мені бог до тканя тонкопрядного сісти. Крос на великий в покоях поставивши, я заходилась, Ткати тонку величезну тканину і так їм сказала юні мої женихи, хоч і вмер одісей богосвітлий, не спонукайте до шлюбу мене, аж поки скінчу я покрив погребний, щоб марно прядіння моє не пропало. Славному старцю Лаерту на час, коли доля нещадно в повен зріст покладе його смерті в обійми скорботні, щоб не корили мене ахиянки у цілій окрузі, що залишився без савану той, хто надбав так багато. Мовила так я і дух їм відважний у грудях скорила. З того часу я все ткала. У день полотнину велику, і потім, при факельнім світлі, її уночі розпускала, цілих три роки морочила цим я лукавством ахеїв, аж на четвертому році, як знову весна наступила, згинули в ряд місяці і сповнили дні своє коло через челядниць тих сук безсоромних усе це розкрилось. Раптом заскочили тут женихи мене з криком напали, і довелося мені, хоч не хоч аткання от докінчити. Отже ні шлюбу уникнуть я більше не можу, ні інший вихід знайти. Уся бо рідня мене силує вийти заміж, і син мій обурений, тим, що майно його гине. Зовсім дорослий, бо він чоловік і усе розуміє, дбає про дім свій, сам Зевс йому славу здобуть, помагає. Та розкажи мені, все ж, відкиляти, якого ти роду, тож не із дуба ти виріс, як в байці старій, не із скелі. Відповідаючи, мовив тоді одісей велемудрий Гідна пошани, жоно Одісея, сина Лаерта, безперестанку мене ти про рід мій розпитуєш пильно. Що ж, розповім тобі все, хоч цим мені більшого смутку ти завдаєш, аніж мав я. Отак воно з кожним буває, хто дуже довго, як я, на своїй не бував батьківщині, і стільки недолі зазнав по чужинних блукаючих землях, та розповім тобі все, про що ти дізнатися хочеш. Острів прекрасний лежить посеред виннотемного моря, крит плодоносний, навколо омиваний хвилями, сила безліч там всякого люду живе, а міст дев'яносто. Різні там мови змішалися, там проживають ахеї, етеокрити, відважні, кідоняни, плем'я дорійське, що розділилось на три та ще богосвітлі пелазги. Кнос це місто укритян найбільше. У нім володарив дев'ятиліттями мінос великого зевса Бесідник. Батьком він був мого батька, хороброго Девкаліона. Мав двох синів він мене і державного Ідоменея. Ідоменей І, і віліон на човнах крутобоких поїхав разом за Треє синами, Етон моє імення приславне. Я був молодший роками, він старший за мене і сильніший. Бачив я там одіссея, як гостя приймав із дарами, силою буйного вітру, від мису малеї, відбивши в час, як до Трої він їхав, його аж до криту загнало. В Амнісі він зупинився, де ілітії славна печера. Гавань же там невигідна, і від бурі він ледь врятувався. В місто прийшовши, почав він про Ідоменея питати, другом його називаючи і любим поваженим гостем. Десять або й одинадцять займалося в небі світанків з дня, коли той Віліон на човнах крутобоких поїхав. Я Одісея у дім свій привів і, прийнявши гостинно, став від душі частувати, було б всього в нас доволі, товаришам його всім, що накрид з ним приїхали разом, хліба я дав і вина іскрометного, в людях, зібравши, дав і биків заколоти, щоб дух вони свій вдовольнили. Так аж дванадцять днів провели богосвітля Ахеї. Бурний затримав їх вітер, борей. Неможливо й на суші встоять було проти нього. Наслав його бог зловорожий, лиш на тринадцятий день він ущух і вдалось їм відплисти. Так він багато брехні розповів, що направду скидались. Слухала і сльози лила Пенелопа, їй танули лиця. Так як сніги над стрімкими узгір'ю вершинами тануть, легким зефіром навіяні і теплим розтоплені евром, так як річки течію розталими водами повнять, танули так під потоками сліз її, лиця прекрасні, в смутку про мужа її, що поруч сидів. Одісей же... З цілого серця жалів дружину, що гірко ридала, та наче роги оті чи залізо були нерухомі очі його у повіках, старанно він стримував сльози. А вдовольнивши зажурене серце плачемного слізним, знову до нього звернулась вона із такими словами. Хочу тепер я, чужинче, тебе перевірити трохи. Кажеш, приймав ти мого чоловіка у домі своєму то товарішив його, кажеш, і з ним частував, богорівних. Отже, скажи но ну яку поверх тіла носив він одежу, сам він, на вигляд який, і які прибули з ним супутці. Відповідаючи мовив тоді Одісей велемудрий Жінко, нелегко про це говорить, тож багато відтоді часу пройшло, минає двадцятий вже рік після того, як від тіля він поїхав і нашу вітчизну покинув. Та розповім тобі все, що пам'ять моя зберігає. Плащ пурпуровий подвійний, носив одісей богосвітлий, з вовним м'якої. На нім золота була пряжка, на пару вушок застебнута, й зверху оздоба тонкої роботи. В лапах передніх у пса оленя трепетало плямисте, з іклів його, вириваючись, всі дивувалися люди, із золотих цих тварин, як пес оленя рве зубами, олень же ніжками б'є втекти, намагаючись марно. Бачив також і хітон я блискучий на тілі у нього. Так він лиснів, як лушпиння тонке з сибулини сухої. Ніжна й м'яка ця тканина, немовби те сонце сіяла. Отже на пишний хітон цей багато жінок задивлялось. Ще тобі інше скажу я, а ти заховай в своїм серці. Я вже не знаю, чи дома носив одісей цю одежу, чи дарував хтось із друзів її, коли плив з кораблем він, чи десь одержав, як гість, бо друг Одісей був хороший для багатьох, адже мало. Подібних було між Ахеїв, подарував йому мідний ямеч і прекрасний подвійний плащ пурпуровий, до того й Хітон, аж до п'ят довжелезний, і шанобливо в міцнім кораблі його вирядив далі. З ними окличник був трохи молодший за нього, що їхав разом із ним. Я можу сказати тобі, як виглядав він, був він у плечах сутулий. Смуглявий з лиця кучерявий, звали його Еврібат, його вирізняв споміж інших товаришів Одісей, бо думками були вони схожі. Так говорив він, її ж все сильніші ридання душили, бо впізнавала вона всі прикмети в словах Одіссея. А вдовольнивши зажурене серце плачемного слізним, врешті до нього звернулася знов із такими словами. Досі чужинче лише співчуття викликав ти в мене, зараз жаданим стаєш в моїм домі й поваженим гостем. Одіж боту, про яку говорив ти сама Я ретельно складену, внесла з комори, і пряжку блискучу пришила, щоб за оздобу була, та ніколи його не зустріну вже не вертатись йому до рідного краю додому, злою, керований долею на кораблі своїм утлім. в зло і Льон той бодай би не згадувати, муж мій поїхав. Відповідаючи, мовив тоді Одісей велемудрий Гідна пошани жоно одіссея сина Лаерта, не убивайте своєї краси, не печаль свого серця смутком за мужа, не буду за це я тобі дорікати, кожна сумує жона, і не такого утративши мужа, надто ж коли і дітей з ним родила, в любові з'єднавшись. А Одісей, як казала ти, був до безсмертних подібний. Та перестань уже плакать, і мови моєї послухай. Щиру я правду тобі розкажу, не втаївши нічого. Чув я, що твій чоловік додому вернутися має, близько уже Одісей, у родючій країні феспротів. Цілий, здоровий, і скарб везе він додому великий, що не збирав поміж різних народів, а вірних супутців, і корабель загубив він місткий в винотемному морі. Щойно Трінакію острів покинув, бо гнівались дуже гелій із зевсом за те, що корів вони вбили священних. Товариші його всі потонули в шумливому морі, тільки його із розтрощеним кілем закинула хвиля в землю феаків, що їх ріднею вважають безсмертним. З цілого серця Феаки, як бога його, шанували, безліч дарунків дали, і самі побажали додому вирядить. Отже, давно. Одісей вже додому вернутись, мав би, але вигіднішим він визнав у серці своєму ще попоїздить по світі, багатства ще більш назбирати. Щодо знання своїх вигід та їх розуміння між смертних, ще не бувало нікого, хто б міг з Одісеєм зрівнятись. Розповідав мені все це Федон, Володар Феспротіян. Клявся мені він також у зливання у домі, вчинивши, що й корабель уже спущено, і люди усі вже готові, щоб відвести Одісея до любого рідного краю. Та відіслав він раніше мене, корабель бо Феспроцький трапився тоді у Дуліхій, що був на пшеницю багатий, також скарби показав мені. Він одісеєм здобуті. В іншого десять могло б поколінь з того легко прожити, скільки усякого скарбу поклав він у домі державця. Сам Одісей, говорив він, в Додону поїхав, щоб з листя дуба священного там віщування від зевса почути, як йому краще на землю і таки родючу вернутись. Після відсутності довгої, явно чи, може, таємно. Отже і досі живий він, і справді повернеться скоро. Близько він десь і недовго вже бути йому від отчизни й друзів своїх вдалині, готовий тобі поклястись я. Свідком хай Зевс мені буде найвищий з богів і найкращий, і одісеєве вогнище це, щоб. Прийшов я до нього, збудеться справді усе воно так, як тобі ось кажу я. Прийде сюди одісей, ще сього року в цей сонцеобіг. Щойно цей сей місяць ізникне і новий йому вийде на зміну. Відповідь так розумно сказала йому Пенелопа. О, якби слово чужинче, твоє, та на ділі здійснилось. Знав би мою ти прихильність тоді і багато дарунків мав би від мене і кожен тебе називав би щасливим. Перечуваю я серцем про те, що це буде інакше. Ні Одісей вже додому не вернеться, ні виряджати звідси не будем тебе, нема хазяїв у цім домі, як Одісей колись поміж мужами, чи й був він тут справді? Гостя шановного вмів і вирядить він, і прийняти, Тимто обмийте служниці його І приготуйте постелю, ложе м'яке покривало І до них узголів'я світлисте, так, щоб він міг у теплі Злотошатну Еос дожидати. Завтра, ж уранці, скупайте й оливою тіло намажте, щоб до обіднього столу. Він поряд би міг з Телемахом сісти в господі, і тим гірше, як хтось та посмів би при тому гостя образити підло, нічого тоді вже від мене він не доб'ється, хоча б і страшенного тут розлютився. Як же ти впевнитись міг би, мій гостю, що розумом ясним і тямовитістю я жінок перевищую інших. Як у подертій одежі, брудним я б тебе посадила в домі за стіл. Адже люди у світі цім недовговічні, кого жорстокі чуття, і сам він до інших жорстокий, смертні клянуть його всі, усякого лиха бажають, поки живе він, а умре, то ще й поглумляться із нього. В кого ж привітні чуття. І сам він до інших привітний. Славу про нього мандрівці широко по світі розносять серед людей, і багато хто хвалить його благородство. Відповідаючи, мовив тоді Одісей Велимудрий, гідна пошани жоно Одісея, сина Лаерта. Ковдр узголов'їв та простень, Терпіть я не можу світлистих, з того часу, як уперше від крицьких верхів'їв сніжистих, на довговеслому я кораблі відпливав у мандрівку. Ляжу я так, як ночі безсонні раніше проводив. Перевертавсь бо ночей я багато на вбогих постелях, ждучи, коли ясношатно засяє Еос богосвітла». Ніг умивання також моє серце не прагне, ніколи нашої не доторкнеться ноги ані жодна із женщин, тих, що у домі отут служницями перебувають. А як статечна є в тебе досвідчена жінка старенька, що перетерпіла стільки, як я у житті своїм горя, то лише їй, моїх ніг я торкнутися не боронив би. В відповідь мовила так розумна йому Пенелопа. Гостю мій любий, з людей, захожих з далекого краю, гість розумніший, любіший додому мого не приходив. Те, що розказуєш ти, і доладне усе й зрозуміле. Є в мене жінка стара, досвідчена й мудра душею, за Одісеєм нещасним ходила вона й годувала. В той день прийнявши на руки, як мати його породила, ноги вона тобі вмиє, хоч силами дуже ослабла. Встань, Евріклеї розумна, та ноги помий однолітку твого господаря. Мабуть, такими уже й в Одіссея стали і ноги, і руки, як в бідного цього чужинця, швидко, бо в горі і злигоднях Старіє смертна людина. Так промовляла вона, затуливши руками обличчя, сльози гарячі, старенька лила й говорила журливо. Горе, дитино моя, я ж безсила. Найбільше із смертних Зевс тебе досі ненавидить, хоч його й вірно шануєш. Хто боїзмертних де небудь такі громовершці вітучні стег напалив, хто приносив добірні такі гекатомби, як доставляв йому ти, благаючи щиро, при тому, старість безжурну зустріти І славетно виховать сина. Та в одного лиш тебе день повернення Зевс відбирає. Може, служебні жінки із Одіссея, що в дальніх блуканнях до іменитих заходив, домів, так само глумились, як безсоромне ці суки, із тебе знущаються зараз, ти, уникаючи їхніх зневаг і образ, не дозволив навіть обмить їм тебе. Я ж готова для тебе зробити те, що звеліла і мудра дочка Пенелопа. Ноги тобі я помию не тільки задля пенелопи, а й для самого тебе. Печаллю глибокою дух мій, в грудях свильований, слухай уважно що буду казати, скільки чужинців, нужденних сюди не заходило досі, на одіссея ніхто признаюся, не був такий схожий постаттю, голосом, гостю, як ти. Навіть ноги ті самі. Відповідаючи, мовив тоді Одісей Вале Мудрий. Всі це старенька, кому нас доводилось бачити разом, кажуть водно, що дуже один ми на одного схожі з вигляду, як і сама зауважила ти справедливо. Так він сказав, а старенька, узявши блискучу мідницю, що умивала в ній ноги, холодної досить вливає в неї води і гарячої ще додає Одісей же, сівши до вогнища, швидко від світла у тінь одвернувся, в думці побоювався він, щоб старенька, вмиваючи ногу, шраму на ній не впізнала. Усе тоді зразу б розкрилось, ближче вона підійшла. Щоб помити і зразу впізнала шрам на нозі, де кабан колись іклими білими вдарив. Він із синами Автоліка раз полював на Парнасі, був це отець його матері, що між людей вирізнявся клятвопорушенням, здавна й злодійством це все від Гермеса, мав він. Годив йому тим, що скозляти овечок жертовні стегна палив, і Гермес був у всьому до нього прихильний. Саме тоді на Ітаку родючу Автолік приїхав, як його рідна дочка породила лаертові сина. Після вечері назвала його на ім'я Евріклея і, на коліна, поклавши йому немовлятко, сказала Винайди сам ти імення Автоліку, те, яке хотів би синові дати своєї дочки, що його так жадав ти. Відповідаючи їй, озвався Автолік і мовив Зятю і доню моя, назвіть, немовля, як скажу я, Їдучи у вашу країну, по всій землі многоплідній, Чоловікам багатьом і жінкам одворотний був досі. Зветься нехай Одіссей одворотний. Коли ж підросте він та в материнську велику оселю до мене приїде, аж на парнас, де коштовні я скарби свої зберігаю, дам я дарунків йому, і він радіючи рушить додому. От одісей і приїхав, по ці подарунки славетні, дуже гостинно Автолік синами прийняв Одісея, щиро й руками вони його й словом ласкавим вітали, а Амфітея бабуня по матері внука обнявши голову ніжно йому і очі ясні цілувала. Сам же Автолік синів своїх гожих, гукнувши, звелів їм Приготувати обід, і вони послухали радо. Миттю пригнали гладкого вола п'ятилітнього з поля, шкуру всю геть облупили, а тушу почетвертували та, нарувавши кусків, на роженна, стромили їх ловко, вміло підсмажили м'ясо і на частки дрібні поділили. Потім усі цілий день аж до самого заходу сонця, учту справляли, й ніхто не був на тій учті забутий. Сонце тим часом зайшло, і темрява все огорнула, всі полягали тоді, щоб сну споживати дарунки. Ледве з досвітньої мли заясніла Еос розоперста, вибігли гончі собаки, і сини всі автоліка вийшли на полювання, і з ними тоді й одісей Богосвітлий вийшов на влови. сп'ялись на стрімкі верховини Парнасу, лісом укриті, невдовзі дійшли до ущелин тінистих. От, як промінням новим уже сонце осяяло ниви, випливши з глибокоплинного плеса ріки океану, вийшли мисливці тоді до долини. Попереду бігли пси по слідах, а за ними сини йшли автоліка юні на полювання. Далі йшов одіссей Богосвітлий, ближче до псів, потрясаючи списом своїм довготінним. З лігвом у хащах густих там ховався кабан величезний, їх не проймала ні вогка, вітрів буревійних потужність, Ані сягало їх сонця яскравого світла, проміння, не проникали й дощі поміж них гущиною такою, віття сплелося, і листя велика там купа лежала. Тупіт і гомін людський, і гавкіт собачий навколо, все наближалось до вепра, і з хащі він вийшов назустріч, весь наїжачив хребет свій та, блиснувши дико очима, став перед ними. І списом, довженним в могутній правиці, кинувся перший на вепра того Одісей, щоб звалити звіра відразу. Раніше Кабан против встиг його вдарить вище коліна і вихопив іклими м'яса чимало, збоку, рвонувши, тому живі кості усе ж не торкнув він. Спритним ударом праве плече Одісей його ранив, Вістрям блискучого списа пройняв йому наскрізь лопатку. З рохканням в порох кабан повалився і дихання не стало. Любі автоліка-діти відразу ж його оточили, славному серед богів Одісеєві мужньому рану перев'язали майстерно, і чорною кров замовлянням затамували і швиденько до отчого дому вернулись. Там Одіссея Автолік синами від ран лікували, потім дарами коштовними щедро його наділили і допомогли йому виїхати скоро на рідну ітаку з радісним серцем. А дома отець його й мати поважна, радісно сина зустріли й розпитувати стали у нього, як він придбав отой шрам. Він усе розповів їм докладно, як білим іклом на ловах, Кабан його дикий ударив в час, коли він на парнас із синами Автоліка вийшов. Жінка старенька тим часом, до шраму торкнувшись руками, зразу впізнала його і ногу із рук опустила, Впала в мідницю нога Одісеєва і мідь задзвеніла, посуд убік нахилився і на землю вода розлилася. Радість і сум охопили їй душу, очі сльозами зразу наповнились, голос дзвінкий, мов застряг їй у горлі. До підборіддя його, доторкнувшись, вона говорила. Ти ж Одіссей, моя люба дитино. А я не впізнала, поки ноги не торкнулась мого владаря дорогого, мовила і на пенелопу своїми зернула очима, наче сказати бажала, що тут чоловік її любий. Та ж ні поглянуть в цей бік не могла, ані щось зауважить, їй, бо Афіна думки. Одвела. Одісей же рукою, правою раптом за шию, стару Евріклею вхопивши, лівою ближче до себе, її притягнув і промовив Неню, не вже погубить? Мене хочеш, сама ж ти своєю груддю мене згодувала. Я ж безліч нещастя, зазнавши, аж на двадцятому році вернувся до рідного краю. А як усе ти збагнула, що Бог тобі вклав у глиб серця, то вже помовч, щоб у домі про мене ніхто не дізнався. От що скажу я тобі, і справді воно так і буде. Як женихів цих уславлених Бог через мене здолає, навіть тобі, що мене згодувала, не буде пощади в часто й коли я служебних жінок убиватиму в домі. У відповідь Люба промовила няня йому Евріклея. що за слова в тебе линуть, дитя крізь зубів, огорожу, знаєш, і сам ти, що завжди я духом тверда і незламна, можу триматися, наче той камінь міцний чи залізо. Ще тобі інше скажу, а ти заховай в своїм серці, як женихів тих уславлених Бог через тебе здолає. Перелічу тобі всіх я, служебницю, нашому домі, котра безчестить тебе і котра ні в чому не винна. Відповідаючи, мовив тоді одіссей мудрий. неню, навіщо про них говорить? Цього зовсім не треба. Добре я й сам роздивлюсь і про кожну дізнаюсь напевно. Ти ж усе краще мовчи. І на богів, що до іншого здайся. Так говорив він і вийшла старенька, води для вмивання, знов до кімнати внести, попередня, бо вся розлилася. Ноги помила вона йому й жиром, як слід їх натерла, ближче тоді до вогню Одісей підсуває ослін свій, щоб обігрітись, а Шрам. Прикриває старанно лахміттям. Знову тоді почала говорить пенелопа розумна. Гостю мій, дещо у тебе і сама б я хотіла спитати. Ось наступає нічного спочинку година ласкава, навіть журбою тривожених сон огортає солодкий. В мене ж безмірна печаль, що нею боги наділили. Вдень хоч і смутком в душі, хоч і гірко ридаю часами, розривку маю служниць і робіт, доглядаючи хатніх, а серед ночі, як все у солодкому сні опочине, я на постелі лежу, а трепетне серце шматують гострого болю шипи і тривогу смутну нагнітають. Як Аедона, дочка Пандарея, дзвінкий соловейко, жовто-зелений весною виспівує пісню чудову у густолистім гаю між розквітлих дерев, затаївшись, і що хвилини коліна, міняючи, плини луною в тузі за сином коханим, Від зета вождя за й тілом, що необачно сама його гострою міддю убила, так же. На двоє й моє у журбі розривається серце, чи залишитися з сином моїм і всього пильнувати, високоверхого дому й служниці, маєтку цілого, мужеве ложе, шануючи, й славу свою у народі, чи за найкращого вийти захею, що в дім цей до мене, шлюбне складаючи віно, приносять дари незлічені? Син мій в ту пору, коли він ще підлітком був нетямущим, заміж і ти заважав мені, й дім чоловіків лишати, ставши ж дорослим тепер і мужнілого віку дійшовши, сам уже зрештою хоче, щоб вийшла із цього я дому, дуже обурений тим, що ахеї майновна зграбують. Ти ж послухай, мій сон, і з'ясуй, що він значити має. Двадцять гусей мені снилось, пшеницю з води вибирають в нас на подвір'ї, а я лиш дивлюся на них і радію. Раптом з за гір вилітає великий орел криводзьобий, шиї поскручував їм і усіх повбивав, скрізь валялись купами гуси, а він в світлосяйному зникнув ефірі. Плакала гірко крізь сон'я і ридаючи в тузі, кричала. Враз позбігались до мене ахеїнки всі пишнокосі, теж у сльозах за гусей, орлом несподівано вбитих. Раптом вернувся орел і, сівши на гребінь над дахом, голосом людським мені, утішаючи, став говорити. Твердості більше і Карія. Далекославного доню, це ж бо не сон, а ява прекрасна, і збудеться все це. Гуси твої женихи, а я був орел дуже крилий. Ну, а тепер ось я твій чоловік, що додому вернувся, і женихам знахабнілим ганебну готує недолю. Так він сказав і покинув. Тоді мене сон найсолодший. Я роздивляюсь довкола і бачу, у нас на подвір'ї гуси так само пшеницю Значово клюють, як раніше. Відповідаючи, мовив тоді Одісей велемудрий. Жінко, тлумачити сонцей, інакше ніяк неможливо. Сам бо тобі Одісей, Роз'яснив, як усе це небавом статися має, усіх женихів тут настигне загибель, всіх до єдиного, смерті і кер тут ніхто не уникне. Відповідь так розумна, сказала йому Пенелопа Гостю мій. Сняться нам сни і порожні, які аж нічого нам не віщують, та сон. І не кожен збувається людям. Дві неоднакові брами для снів у нас є безтілесних, зроблена з рогу одна з них, а друга з слонової кості, сни, що крізь браму проходять різьблену слонової кості, правду лише заслоняють, в облуду й оману заводять. Сни ж, що до нас переходять крізь браму сточеного рогу, правди дотримують строго, й на ділі здійсняються завжди. Та не крізь браму останню, гадаю, я сонце й жахливий виплив, хоч як ми того не бажали, і сама я, і син мій, ще тобі інше скажу, ти ж до серця візьми оце слово. Ранок надходить уже злоіменний і дім Одіссеїв, мушу покинути я. Призначаю змагання сьогодні на топорах дванадцять сокир одіссей в своїм домі, в ряд установлював як корабельного острова ребра, ставши здаля він усіх, прострелював з лука стрілою. Маю таке женихам призначити сьогодні змагання, хто тятиву, як найлегше, у спритних долонях натягне, і всі он дванадцять сокир крізь вушка стрілою прошиє, разом із ним я піду, залишивши подружню оселю, гарну й красиву таку і набутку всілякого повну, мабуть, не раз і у сні. Я згадувать буду про неї. Відповідаючи, мовив тоді одісей велемудрий. Гідна пошани жоно Одісея, сина Лаерта. Не відкладайте надалі змагання цього в своїм домі. Прийде раніше в оселю свою одісей велемудрий, ніж доторкнутись до лука між ними хто небудь устигне. І тятиву натягнувши, стрілу крізь залізо пропустить. Відповідь знову розумна, сказала йому Пенелопа Хтів би ти гостю мене, розмовами в домі моєму тут розважати, то сон моїх вій не торкнувся б ніколи. Зовсім проте неможливо без сну повсякчасно лишатись. Людям адже наперед безсмертні накреслюють долю кожному смертному, хто mm. на землі цій живе плодоносній. Мабуть, до верхніх покоїв тепер я вже піднімуся, ляжу на ложе самотнє, зітхань моїх сповнене тужних, рясно гіркими сльозами омиване з дня, коли раптом, в зло і льон той бодай би не згадувать муж мій поїхав. Там я і ляжу, а ти вже де хочеш, лягай в моїм домі, чи на землі постелися, чи ложе нехай приготують. З цими словами пішла вона в верхні покої світлисті, ще й не сама з нею разом нагору пішли дві служниці. В горницю верхню вона із служницями разом зійшовши, за одісеєм, за мужем коханим там плакала, доки сон їй солодкий навії, Звела ясноока Афіна.